Завтра буде рівно 2 роки, як мій чоловік вийшов з Азовсталі. Це було 18 травня 2022 року. Мені написав його товариш, що Віталя вийшов. В той час ми думали, що це буде фільтрація на 2-3 тижні. Ну, нам так обіцяли. Дружина прикордонника, оборонця Маріуполя Олександра – одна з 70 учасників акції «Поверніть героїв з полону» в Хмельницькому. На неї розповіла, виходить із дня започаткування 19 серпня 2022 року. І якби ми всі були поодинці, то я не знаю, чи ми б це вивезли. А так, емоційно там на дні хтось один, всі решта допомагають. Ми як родина вже якась, яка тримається, радіє. Сьогоднішню акцію «Поверніть героїв з полону», зі слів її співкоординаторки Наталії Кошай, приурочили до другої річниці виходу українських воїнів з Азовсталі 16-20 травня. Ми боремося за кожного нашого військовослужбовця і будемо стояти тут до кінця, допоки всі наші хлопці і дівчата не повернуться додому. Щоп'ятниці приходить на акцію мати двох бійців Азову хмельничанка Тетяна. Один з її синів загинув на Азовсталі. Я втрату цю пережила дуже важко. Я була в чорній пітьмі, але переживши цю темноту, я прийшла до того, що мій син вибрав шлях воїна. І мені потрібно зрозуміти його вибір і мати повагу до цього вибору. Другий син Тетяни 18 травня вийшов з Азовсталі до російського полону. Ми не знаємо, де вони знаходяться, в якому вони стані, але не дивлячись на те, ми боремося, тому що ми є мами, ми є рідні. Ми не можемо опускати руки, тому що ми знаємо, що їхнє життя для нас дуже цінне. І ми боремося за всіх полонених. І надіюся, що дочекаємося. Чоловіка Вікторії з Маріуполя, оборонця Азовсталі, звільнили з російського полону під час обміну 8 лютого цього року. Розповіла, чому продовжує виходити на акцію. Я знаю, яка це біль, яка це рана, яка постійно болить. Навіть зараз я все рівно відчуваю цю біль. Тому я виходжу задля того, ми всі виходимо, щоб всі почули, щоб люди не мали байдужості, щоб вони знали, що це таке, щоб вони кричали. Наступна акція на підтримку військовополонених і безвісти зниклих, зі слів її співкоординаторки, відбудеться в Хмельницькому 24 травня. Люди не забували, щоб суспільство наше не ставало мертвим. Ярослава Антошевська, Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельницький.